ТСН Тиждень з Аллою Мазур. Тест на зрілість на захист антикорупційних органів, покинувши соцмережі, вийшло нове покоління українців. Влада почула, але чи вдасться знову зібрати парламент? Про 7 днів, коли росіяни очікували нових майданів в Україні, говоримо зараз. Це ТСН Тиждень. Що більше знаєш, то краще озброєний. Вітаю усіх, хто дивиться нас на YouTube-каналі також. І далі у випуску. Всі сили на Покровськ. Оп, і детонація. Навіщо Путіну Покровськ? Чому оборона цього міста стала поворотним моментом у війні? Терміт, можна сказати, купив моє життя. І чи здатні ЗСУ зірвати літній наступ росіян за подаровані Трампом 50 днів? Антикорупційні граблі. Здивувало навіть не те, що вони ухвалили, а те, як вони це зробили. Чому здетонував ухвалений закон про НАБУ і САП, який ніхто не читав? І чи вдасться полагодити збій в системі, який він лишив по собі? Свої серед чужих. А давайте давати нашим людям, а не українцям. Чи реально жити на дві країни? Що швидше поверне біженців додому? Зупинка виплат, антиукраїнські настрої чи кінець війни? А скільки повернеться, як ви думаєте? І головне, чи можливе саме існування країни без мільйонів тих, хто її покинув? Імена катів Оленівки. Ми дізналися імена вбивць. Точні адреси квартир, фото їхніх родин і друзів, їхні гонорари. За що вони отримали після вибуху державні нагороди. Ніхто з тих, хто заклав вибухівку у бараки Оленівки, тепер не уникне кари. Полювання відкрите, і ми вручимо їм нашу чорну мітку. Сенсаційне розслідування ТСН Тижня. На фронті цього тижня у нас серйозний успіх у Сумській області, повідомляє наш воєнкор Андрій Цаплієнко. 225-й окремий штурмовий полк звільнив Кіндратівку на Сумщині. В окупантів поменшало на 3 батальйони, це близько 1000 солдатів. Цей фронтовий успіх став можливим завдяки унікальній тактиці і підготовці бійців 225-го штурмового полку, в якому, наприклад, суворо обмежують користування телефонами у зоні бойових дій. Це не дало можливості росіянам відстежити рух наших воїнів. Але на іншій ділянці у нас проблема. Ворожі диверсанти зайшли у Покровськ на Донеччині. Повідомлялося, що одну групу ліквідували ось тут, в районі перехрестя Шевченка і захисників України. Це не самий центр, але й не околиця Покровська. Але нам з власних джерел стало відомо, що груп було кілька, і вони розсіялися десь в районі парку Ювілейний і в приватному секторі. Проблема в тому, що в районі Покровська просто бракує піхоти, і саме тому ворог зміг пролізти. Цього тижня обласна військова адміністрація оголосила примусову евакуацію з Добропілля і ще 9 населених пунктів біля Покровська. Ну а Андрій Цаплієнко працював із силами безпілотних систем і спробував розібратися, чи можуть роботи замінити тут людей, щоб втримати лінію оборони. Ну а ми в цьому випуску допомагаємо 15-му мобільному прикордонному загону «Сталевий кордон». Його бійці наразі відбивають окупантів на Курському напрямку і боронять Сумщину. І щоб наш кордон тримався сталево, воїнам потрібен наземний дрон, який не тільки привезе все необхідне на позиції, але й допоможе вивести поранених. І наші з вами 10, 20 чи 100 гривень за цим QR-кодом – це шанс відбити ворога і зберегти життя наших. Дякую усім, хто приєднається. Російський FPV-дрон стоїть на дорозі і чекає на жертву – українську автівку. Наші військові такі пастки називають російським словом «ждун». На щастя, ждуна побачив український безпілотник. Один дрон знищує інший. Війна роботів вже реальність. Типова ситуація для оборонців в районі Покровська, навколо якого ворог намагається встановити непрохідну кіл-зону і перерізати логістику. Логістику вони б'ють, страшне. Ворог просунувся до центру селища Новоекономічне на північний схід від Мирнограда. Це означає, що логістичний коридор по трасі Костянтинівка-Покровськ вже втрачений. До стратегічно важливого міста залишаються 2 дороги – з боку Павлограда і через селище Родинське. Але обидві під постійним вогнем артилерії та ударами дронів. 59-та бригада тримає оборону в районі Покровська. Цей підрозділ сил безпілотних систем має і власну штурмову піхоту. Стоїть там, куди доїхати до позиції, здатні іноді лише наземні дрони. Противник по нашій ділянці обрізав логістику
Тобі ж зараз дуже тяжко заїхати на бронетранспорті, на пікапах. По нашому участку роботизовані комплекси, пріоритетна система. Ще на початку року в батальйоні Вовки да Вінчі, який увійшов до 59-ки, зрозуміло, що наземні роботи дозволяють виживати людям там, де вижити, здавалося б, неможливо. Ось так безпілотник на колесах завозить харчі, боєприпаси та медикаменти хлопцям буквально під носом у ворога, бо росіяни сидять без перебільшень в сусідній хаті. Тепер на озброєнні батальйону цілий арсенал безпілотних машин під різні завдання. Це у нас терміт, його вагопідйомність від 400 кілограмів. За ніч він може працювати декілька разів. Основне завдання – логістика і евакуація поранених. Щоб витягнути одного пораненого, треба як мінімум 4 людини. А так робот облегшує роботу, облегшує тим, що не треба 4 людини. Це вже гарантія є безпеки людям. Плюс в тому, що він буде працювати швидше, ніж буде працювати група людей. Загиблих теж вивозять дрони. Ось одна з таких місій. Група штурмовиків просить евакуювати тіло героя, який загинув на передовій. Його намагається вивезти дрон «Терміт». Під час евакуації по наземному дрону прилітає декілька ворожих FPV. Робот витримує удари. Якби тіло загиблого воїна спробували винести його побратими, то було б ще більше втрат. Цьому хлопцю, оператору НРК, його власний дрон врятував життя під час логістичної операції. Терміт, можна сказати, купив моє життя. У нас починається російська атака FPV. Бачу FPV, в мене прям летить. Тобто не в терміт, а в мене. Мені вже кричать, біжи. І чую, як FPV зупиняється перед посадкою, розвертається і летить в терміт. Оператору, якого прикрив його робот, всього 21 рік. Моя перевага – це БПЛА та ударні НРК. Ударні наземні роботизовані комплекси тут, в районі Покровська, зупинили декілька штурмів. В той момент ворог робив штурмові дії і, в принципі, вони були успішні. Ми з сусідньої посадки працювали по ворогу. Нам була поставлена задача положити ворога. За нашу, скажімо так, вахту на цій позиції ми 4 підрів вбили. Саме з турелі. 2 людей одразу поклали, 2 притиснули до землі і по ним відпрацювали FPV. А це платформа «Камікадзе». Зазвичай доправляє протитанкову міну в один кінець. Робота такого типу досвідчений оператор легко заганяє в укриття противника. Зараз оп і детонація. Але такі роботи поки не стали масовою зброєю. Головна робота для наземних безпілотних систем – логістика. Та сподіватись, що в умовах нестачі людей лінію фронту під Покровськом втримують роботи – марна справа. Давайте я вам скажу чесно. На даному етапі логістика – це як коліно, яке потрібно для лінії фронту. На даний момент воно не зможе зупинити ділянку або якось вкріпити її. Тут, під Покровськом, війна дуже швидко змінюється. Безпілотники, які ще вчора були ефективними, сьогодні раптом втрачають свою актуальність. В першу чергу це стосується повітряних дронів, каже заступник командира 59-ки. Для мене це засіб хороший, а для сусідньої через 3 бригади вверх цей засіб там не працює. Через що? Технічні умови, радіочастоти, там де противник, у нас, наприклад, зараз ситуація така, працюють певні частоти. На іншій ділянці фронту вони можуть не працювати. Що робити – питання критичне, коли часом тільки безпілотниками й можна зупинити противника. Рецепт заступника комбрига простий. Тим, хто знає свою ділянку фронту, дати можливість самим закуповувати дрони. Децентралізація. Тобто, щоб військова частина мала право, мала гроші вільні і сказала, що ми готові нести відповідальність за конкретний виріб. До того ж, вважає офіцер командування бригади, тоді є шанс зменшити невиправдано великі фінансові апетити деяких виробників, а значить збільшити кількість дронів. 10-та FPV-шка, 10-та рама. Це... рама така сама, тільки 10-кілометрова катушечка на ньому. От у одного виробника вона коштує 48, 47, а у іншого 30. От не те саме. Я не знаю навіть за що можна підняти штучну ціну. За рахунок чого? Якогось технічного рішення? Ні, вони ідентичні. З фінансового боку це виглядає як мародерство.
під час війни. Тобто люди заробляють і наживаються на війні, не думаючи насправді про результат, про перемогу, про обмеженість наших ресурсів. Оборона Покровська показує, що у війні настає поворотний момент. Для того, щоб в ній вистояти, потрібно швидко мінятися. І тим, хто тримає фронт, і тим, хто підносить набої. Андрій Цаплієнко, Олексій Осавчук, Сергій Перфілов, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини. І цей же тиждень ще раз показав, що за справедливість і право жити гідно українці готові боротися і далі. І за останні роки додалося ще одне покоління, яке не мовчить. Київ, Львів, Дніпро, Одеса і ще десятки наших міст. Тисячі людей, переважно молодих, вперше за 3 роки повномасштабної війни вийшли на площі із мирним протестом. І не тільки проти законопроєкту, який обмежив незалежність органів, створених спеціально для боротьби із топ-корупцією – НАБУ і САП. Не менше обурив спосіб ухвалення цього закону. Терміново, буквально за один день, на спеціально скликаному засіданні. Таке з Верховною Радою буває вкрай рідко. Як пояснили цей турборежим самі депутати, Генпрокурор, в СБУ, НАБУ і САП, і, зрештою, президент Зеленський, чи виправлені помилки? І які уроки винесли для себе влада і громадянське суспільство в Україні? Наша Ірина Прокоф'єва із проміжним підсумком. Джерело влади в Україні – це народ із картонками. Думки сформульовані коротко і влучно. Покоління, що виросло у соцмережах, раптом з'явилося офлайн. Протест мирний, але емоційний. Київ, Львів, Одеса, Дніпро. Люди вийшли у 20 містах України. Уперше за 3,5 роки війни українці говорять, наші батьки воюють на фронті, але тут, у тилу, битву за цінності ніхто програвати не збирається. 12, 4, 14, до віса! 124-14. Ось це і є причина, через яку люди вийшли на вулиці. Це номер закону, який мало хто читав, та навіть депутати, які за нього голосували. Утім, здивувало навіть не те, що вони ухвалили, а те, як вони це зробили. Від внесення правок у комітеті у непрофільний законопроєкт і до підпису президента мине лише 16 годин. Такої блискавичної швидкості не пригадують навіть старожили парламенту. А це явний сигнал суспільству. Відбувається щось не те. Це мало бути позачергове, утім рядове засідання Верховної Ради із розглядом закону 124-14. За довгою назвою «Благородна мета» – допомогти сім'ям зниклих безвісти воїнів. Як раптом на голосуванні ставляться правки Максима Бужанського, які взагалі до цих родин стосунку не мали. За ними спеціальна антикорупційна прокуратура де-факто переходить у підпорядкування Генпрокуратури, а на НАБУ вона отримала опосередкований вплив. Сам Генпрокурор отримав право забирати справи в антикорупційних органів, передавати розслідування іншим чи взагалі закривати справи. Позабуте блокування трибуни і крики в залі засідань не завадили блискавичному проведенню закону. За 263 рішення прийнято. Цієї ж миті на іншому кінці міста очільники НАБУ і САП Семен Кривонос і Олександр Клименко виходять із заявою. Було два основних елементи незалежності – це відсутність будь-якого політичного впливу, а також виключна підслідність. І ці два елементи незалежності фактично цим законопроектом і втрачені. Цей законопроект, який вноситься зміни до Кримінально-процесуального кодексу, надає широкі повноваження Генеральному прокурору України. Незалежність антикорупційних органів – граблі, на які постійно наступає українська влада. Причому мова про всю владу за увесь час незалежності. Кожен раз орган, що отримував доступ до чиновників найвищого рангу, починав не влаштовувати керівників держави. Попередня битва була за Вищий антикорупційний суд, який на противагу Порошенку Зеленський таки створив. Але тепер він і сам потрапив у таку ж ситуацію. Бо антикорупційна система – це одна з вимог нашого вступу в ЄС. Вони були створені в обмін на безвіз і залишаються його гарантом. Про що миттю нагадала не лише вулиця, а й європейський політикум. Там видали низку стриманих, але максимально зрозумілих попереджень про те, що гроші, міжнародна підтримка та інтеграція до Євросоюзу – це те, що отримує віддана демократії Україна.
Єврокомісарка з питань розширення Марта Кос відверто попередила, що в ЄС не терпітимуть відступу від верховенства права і цінностей Євросоюзу. Посли країн Великої Сімки висловили занепокоєння, а німецький міністр закордонних справ Йоганн Вадефуль прямо заявив, що ухвалений закон стане перепоною для членства України в ЄС. Треба віддати належне. Банкова зреагувала майже одразу. Звісно, президентське вето на сумнівний закон було б швидшим рішенням. Але і ця ситуація має свої плюси. Президент скликає до себе силовиків і з подивом дізнається, що деякі із них фізично побачили одне одного уперше за довгий час. Цю напругу між правоохоронними органами побачило і суспільство. Озвучені претензії новопризначеного генерального прокурора зводяться до неефективності роботи НАБУ і САП. Мовляв, справи розслідуються роками, рідко передаються в суди, та й доброчесність самих детективів під питанням. Звертати увагу на ті кримінальні провадження, які розслідуються довгий час, а саме рік, 2, 3 і більше, без прийняття процесуального рішення. Василь Малюк, голова СБУ, на тому ж таки брифінгу був більш емоційним. Він побачив у незалежній антикорупційній інфраструктурі засилля російських кротів. Напередодні його специ затримали керівника одного з міжрегіональних управлінь НАБУ Руслана Магомедрасулова. Причому підозра цього етнічного дагестанця – це бізнес у Росії. Був верх нахабства. Це, знаєте, на горловському акценті. Я вас всіх не 2 неділі, я вас всіх кончу, ви всі будете відповідати, жила, була. Пробачте, я цитую зараз, але я змушений передати вам для повного розуміння, що це за фахівець. Справедливості заради. Ефективність антикорупційної інфраструктури в Україні дійсно кульгає на обидві ноги. Ось незалежний звіт Єврокомісії, опублікований на сайті НАБУ. За минулий рік бюро отримало оцінку 1,4. Гарна робота починається із 2 балів, максимальна – 3. Тож 1,4 не означає катастрофу, але й успіхом це теж не назвеш. І от в минулому звіті, до речі, майже по всім главам, по яким має відбуватися перемовини з Україною, включно з тими, які включають питання антикорупції і верховенства права, було сказано, що Україна має помірний, але все ж таки позитивний прогрес. Проголосований закон, на думку Європи, мав би поставити хрест навіть на цьому помірному прогресі. Тому Володимир Зеленський пообіцяв врегулювати проблему спеціальним позачерговим законом. Я запропоную Верховній Раді України законопроект, який буде відповіддю, який забезпечить силу в системі правопорядку і не буде жодного російського впливу. Всі норми для незалежності антикорупційних інституцій. Ввечері четверга у Верховній Раді дійсно зареєстрували президентський законопроєкт. Голосування призначили іще за тиждень. Залишилося тільки питання – а чи знайдуться під нього голоси? Депутатка від «Слуги народу» Ольга Василевська-Смаглюк поки у цьому не впевнена. Сама вона скандальні правки не підтримала. Проблема зараз – це, можливо, парламентська криза. Депутати демотивовані далі щось голосувати. Просто потрібно більш детально розбиратися в тому, що ми голосуємо. За тиждень, в який депутати вже збиралися відпочивати, президентська фракція буде намагатися зібрати голоси під новий закон. Зробити це буде непросто. В сесійній залі є фігуранти розслідувань того таки НАБУ. Підштовхнути їх до прийняття правильного рішення вулиця явно теж готується. Організатори скликають масову акцію з картонками напередодні голосування. І ігнорувати їх депутатам вже не вийде. Отже, уроки протесту на картоні. Почнемо із головних героїв – НАБУ і САП, які відчули за собою силу і енергію протесту та, здається, розправили крила, мають розуміти – ця ж таки молодь спитає із них утричі більше. Антикорупційні органи тепер під мікроскопом. Тест на зрілість мають пройти і депутати, про яких згадали і звернули увагу, хто і за що віддає голоси. Зеленський, який вперше випробував силу громадянського суспільства, дав знати. Він чує, що від нього вимагають, і готовий діяти як демократ, навіть тоді, коли війна вимагає обмеження свобод.
Ну а от Росія, яка намагалася використати протест у своїй пропаганді, раптом замовкла, бо побачила найстрашніший сон їхнього диктатора – українську молодь на вулицях, де їх не чіпають правоохоронці. Нове покоління має ту ж саму ДНК – зріле суспільство, що миттєво об'єднується перед прірвою і скандує «Із нами так не можна», навіть своїм, що вже про чужих казати. Саме за це Путін Україну і ненавидить. Ірина Прокоф'єва, Олена Гущик, Марія Васильєва, Андрій Вєтушкін, Денис Ярошенко, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини. За голосуванням президентського проєкту, що відновлює незалежність НАБУ і САП, країна буде стежити особливо уважно, бо поки що маємо уже зменшення допомоги від Євросоюзу. Четвертий у 2025 році транш за програмою Ukraine Facility ЄС зменшить через 3 невиконані реформи. Замість 4,5 мільярдів, як планувалося, Україна отримає трохи більше 3. За інформацією речника Єврокомісії, 13 запланованих реформ влада таки виконала. А з 3, що залишилися, одна стосується децентралізації, інша – закону про реформу АРМА, а третя – напряму боротьби із корупцією – відбору суддів до Вищого антикорупційного суду. Цього ж тижня з російського полону вдалося вирвати ще 250 наших захисників. ЗСУ, прикордонники, Нацгвардія, Нацполіція, крім солдатів і сержантів, і кілька офіцерів. Чимало з них пробули в російських катівнях понад 3 роки. Практично всі тяжко хворі і тяжко поранені. Захищали Україну на Донецькому, Запорізькому, Луганському, Херсонському, Харківському, Сумському і Чернігівському напрямках. Повернувся і останній із захисників острова Зміїний, боєць Державної прикордонної служби. Наймолодшому звільненому воїну виповнилося 27 років, найстаршому – 66. Після перших обіймів на рідній землі і щасливих сліз рідних бійців тепер чекає термінова медична і психологічна допомога. І це був уже 9-й етап обміну, про який домовилися в травні у Стамбулі. Загалом відтоді вдалося повернути понад 1000 захисників України, повідомив президент Зеленський. І хоча росіяни і далі маніпулюють списками і не віддають тих, кого в Україні чекають особливо, зокрема воїнів Азова, ці обміни фактично єдиний результат переговорів української і російської делегації. Чергова така зустріч у Стамбулі відбулася цього тижня, і головне, що вдалося досягти згоди про обмін ще 1200 військовополонених і повернення політв'язнів і журналістів. До цього, за словами Зеленського, йшли довго, цивільних не обмінюють, їх повинні просто відпускати. Тому, за його словами, шукають зараз формат списків і з нашого, і з їхнього боку. Наростає інтрига і щодо можливої зустрічі Зеленського і Путіна. Україна запропонувала провести її до кінця літа за участі американського і турецького президентів. Тільки такий високий рівень, вважають у Києві, може дати конкретний прогрес. Цікаво, що перед Стамбулом наша делегація зустрілася із президентом Туреччини Ердоганом. І той уже змінює свою роль арбітра на активного гравця, бо пообіцяв, що зідзвониться із Путіним і Трампом щодо можливої спільної зустрічі у Туреччині. І хоча офіційно Кремль заперечує можливість зустрічі президентів до того, як всі питання узгодять делегації, Володимир Зеленський каже, що РФ уже сама порушує тему його спілкування із Путіним. Ну а президент Трамп інтригу підігрів і на запитання журналістів сказав, зустріч відбудеться, але мала бути ще 3 місяці тому. І деталей не уточнив. Ну і ще одне свідчення, що наслідки їхньої злочинної війни росіян наздоганяють. В Раді Федерації РФ уже заговорили про найжорсткішу економію грошей у бюджеті наступного року. І економити будуть, звісно, не на воєнці, а на видатках цивільним. Їх планують скоротити щонайменше на 2 трильйони рублів. Бо санкції діють, ціни на нафту падають, і діру в бюджеті не врятує навіть їхня заначка на чорний день – Фонд національного добробуту. Ну а щоб швидше росіяни прийшли до тями і зрозуміли, що починати війни – це погано для всіх, помагають їм наші добрі дрони, які точково, але прицільно зменшують потужність монстра, що працює для вбивць. Оксана Радіонова про успішні операції цього тижня. Це курортне місто Сочі. Вперше від початку Великої війни українські дрони, схожі на БПЛА «Людь», в турпакет включили спецефекти. Але, схоже, вони не дуже сподобались відпочиваючим росіянам. Та ще більше місцевим. А чому Сочі бомблять? Повинні ж Росію бомбити. А Сочі що, не Росія? Це запитання уже стало мемом, як і наступне. Де російське ППО? Ракети, може, закінчилися. В одну точку там уже.
Та ще гірше там, де ППО працює. Так били по дрону, що власною ракетою С-400 рознесли житловий будинок. Головна ціль української атаки – нафтобаза міжнародного аеропорту Сочі за 550 кілометрів від українського кордону. Тисячі відмінених рейсів в російських аеропортах доповнив новий транспортний колапс. Безпілотники намацали важливі для окупаційної армії залізничні вузли. Це логістичні артерії, якими живиться воєнна машина Росії. Якщо їх перебити, постачання на фронт зупиняється. Камні ЖД. Через камні, повна назва станція каменоломні, російська армія перекидає на фронт техніку, зброю, пальне та військових. Добрі дрони розтрощили і саму будівлю вокзалу, і диспетчерської мережі. Як наслідок, вчасно пунктів призначення не дісталися майже 1,5 сотні потягів, що підриває їх наступ. А це вже інша станція – Ліхая. Її направду спіткало лихо. Ще з часів АТО. Фактично звідси йде забезпечення значної частини Донецького та Луганського напрямків фронту. Атакували наші оборонці залізничний логістичний вузол у Новочеркаську. Цієї ночі у Волгоградській області вибухнула підстанція, що живить залізницю в Октябрському районі. Цивільне авіасполучення блокуються дронами, залізничне активно атакуємо. В портах на Росії теж зміни. З цього тижня всі іноземні судна там наказали перевіряти ФСБівцям, що додає проблем для російської воєнної економіки. Ми продовжуємо болючу для ворога тактику сотень порізів. Це наші одразу 2 видами дронів. Ось такими міні-шахедами та ось цими хвостатими БПЛА вдарили по підстанційному радіозаводу «Сигнал» у Ставрополі. Він ключовий для систем радіоелектронної боротьби в авіації та ППО, а ще системах наведення зброї. А ось так палав азотний завод у Ставропольському краї. Виробник сировини для вибухівки, зокрема азотної кислоти та аміачної селітри. Навідались дрони і до Тамбовського порохового заводу. Тут росіяни роблять порохи і для стрілецької зброї, і для ракет. У окупованому Донецьку та Макіївці прогриміла серія потужних вибухів. В районі шахти Засядько потужне влучання. Щонайменше 8 влучань по місцю базування окупантів та залізничній інфраструктурі. Горіли боєприпаси біля окупованого Мелітополя, а наша військова розвідка цього тижня відзвітувала. На аеродромі Армавір Краснодарського краю загорівся навчально-бойовий винищувач Су-27. Натякнули – це робота партизанів. І далі буде. Оксана Радіонова, Наталка Кучеренко, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини. Ну а ми маємо свій надзвичайний успіх. З допомогою небайдужих кіберспеціалістів ми вийшли на розкриття найбільш цинічного воєнного злочину путінського режиму. Ми буквально зможемо показати вам кілерів, причетних до масового убивства наших полонених в Оленівці. Їхні фізіономії, їхні посади, їхні зарплати, їхні квартири і їхні дружини в ексклюзивному розслідуванні ТСН Тижня про підрив Барака-200. Усі спроби московитів звинуватити Україну у вибуху, що в один момент вбив понад 50 наших захисників, перекреслюють нові дані, які дізнався ТСН Тиждень. Як саме здійснили цей воєнний злочин? І чому саме ці люди, вибачте, не люди, відтепер наша персональна ціль, розкаже сенсаційне розслідування від Олександра Загородного уже за кілька хвилин. Тим часом до захисту наших інтересів активно приєднується ще одна армія – за кордоном. Наші земляки там збирають підписи за прискорений вступ України до Європейського Союзу. 1 мільйон підписів активісти планують отримати до кінця року, щоб передати до Європарламенту. Але є ще одна війна, від якої залежить виживання України. Ми не маємо майбутнього, якщо не повернемо своїх громадян. Та чи збираються ці мільйони вертатися додому? Як змінилося їхнє становище там, де біженцям дали притулок? І чи має наразі Україна стратегію повернення своїх? Наталія Армола із острахом і надією розпитувала експертів. Вони свої, але серед чужих. А давайте давати нашим людям, а не українцям. Як почуваються українські біженці за кордоном? Чи реально жити на 2 країни? Ти в Польщі не маєш нічого. І що поверне їх додому?
Ось це мапа українців за кордоном. Нині їх близько 5 мільйонів 200 тисяч. Це як населення невеликих європейських країн. Звичайно, ми кажемо про воєнну хвилю міграції, з якою більше половини осіли ось тут, у Німеччині, Польщі та Чехії. І якщо на початку 22-го туди тікали у пошуках безпеки, то останні роки додали ще й пошук роботи, житла, соцгарантій, які Україна в стані війни забезпечити не здатна. Але що пропонує Європа і як змінилися правила життя для українців? Ми знайшли тих, кого можна вважати експертами із життя українців за кордоном. У Польщі Оксана Колесник, директорка української школи у Варшаві. Анастасія Сігнаєвська, громадська діячка і голос України в Чехії. Та Анастасія Ау, волонтерка з Німеччини. Від 22-го року українці в ЄС мають статус тимчасового захисту. Вперше в історії біженці отримали ті самі права, що й громадяни Євросоюзу. Тобто право працевлаштування, доступ до житла, освіти та медицини. Нещодавно його продовжили до березня 27-го року. Але четвертий рік війни з Росією тисне не лише на тих, хто лишився в Україні, а й на тих, хто виїхав. Польща – найближча до нас країна географічно, ментально, мовно. Це одна з причин, чому її обрали мільйони. Оксана Колесник з донькою потрапили туди з напівоточеного Чернігова ще весною 22-го. Спершу Польща давала прихисток, житло, безкоштовний проїзд усіма наземними транспортами. Тепер з усіх бонусів лишились лише виплати на дитину – 800 злотих на місяць. Якщо говорити про Варшаву, то зйом кімнати стартує від 1500–1200. Це просто кімната. Квартири ще дорожчі. Без роботи в Польщі вижити просто нереально. Схожа ситуація у Чехії, розповідає Анастасія Сігнаєвська. Якщо на початку всім надавали безкоштовне житло, медицину і базову допомогу близько 9 тисяч крон на дорослого і дитину, то останній рік для новоприбулих житло і медстраховка тимчасові. Перших 90 днів медичне страхування і безкоштовне житло. Якщо на перших хвилях можливо було потрапити в якісь гуртожитки в Прагу, то зараз це виключно регіони. В Чехії є саме житлова криза. Німеччина прийняла найбільше українців – понад 1 мільйон. Тут добре відпрацьовані механізми підтримки з пристойним соцпакетом. Мама з 2 дітьми може отримати 500 з лишком євро, плюс 500 з лишком євро вона отримує від Фамілієнкаси, плюс їй оплачується житло і, що дуже важливо, джоб-центр оплачує теж медичне страхування для неї і для дітей. Крім того, вирішене питання з житлом. Там абсолютно можна жити. Єдине, що тобі треба виконувати ті вимоги, які є у німців. Тобто ти маєш ходити на адаптаційні курси, ти маєш вчити німецьку мову. Потім після проходження якогось рівня цих адаптаційних курсів ти маєш починати шукати роботу. Утім, цей варіант не особливо стимулює мігрантів з різних країн працевлаштовуватись. Тому влада Німеччини готує суворіші правила для всіх, хто може працювати, але не працює, заявив канцлер Фрідріх Мерц. У 2026 році планують скоротити соцвиплати і скасувати медичне страхування. Якщо людина не знає мови хоча б на рівні Б2, просто її не візьмуть на роботу. Навіть прибиральниця має знати мову хоча б на рівень Б1. Мова – ключ до успіху. Це знає кожен, хто пробував знайти високооплачувану роботу за кордоном. І хоча безкоштовні курси з вивчення мов існують досі у більшості країн, віднедавна впровадили певні обмеження. Грошей дуже поменшало у бюджетах. Зараз Б2 надають тільки тим, для кого це вважається необхідним. Наприклад, для того, щоб визнати свій диплом в Німеччині. Це типу лікарі, вчителі, вихователі, психотерапевти, інженери, архітектори. Українці у вас все забирають. Це одна з найбільш поширених страшилок для європейців, що сильно підживлюється Кремлем. Але вона не витримує найменшої перевірки. Польща заробила на українцях у 8 разів більше, ніж надала їм допомоги. Це дані з дослідження Агентства у справах біженців ООН. А 6% нових робочих місць у Польщі створили українські компанії. Причому більше половини було відкрито саме в час Великої війни. У Чехії кожен другий українець має офіційну роботу. У Німеччині – кожен четвертий.
Серед найбільш поширених місць роботи – малий бізнес, сфера обслуговування, машинобудування, важка промисловість. Виходили підприємці, які говорили, що у нас готельно-ресторанний бізнес без українців буде просто в краху. Молодший медичний персонал, який тут є, всі, хто в будівельній сфері працює. Переважна більшість працівників, які працюють на тих місцях, де неможливо найняти чехів. Оксані Колесник пощастило стати директоркою української школи у Варшаві. І каже, наші освітяни фактично закрили нестачу кадрів у Польщі. Українці про себе заявили, багато українців працюють в наукових проєктах. Якщо говорити навіть про освіту, багато українських вчительок нострифікували свої дипломи, вивчили польську мову і пішли викладати в польську школу. Кожен наступний місяць війни змушує українців за кордоном все більше інтегруватися у життя країн, де вони опинились. За прогнозами демографів, чим довше триватимуть бойові дії, тим менше людей повернеться. А скільки повернеться, як ви думаєте? Зараз я мрію про третину. У 2022 році я мріяла про 60%. Ухвалений нещодавно закон про множинне громадянство допоможе тим, хто претендує на громадянство іншої країни, не здавати український паспорт, а зберегти його. А разом із ним і зв'язок з батьківщиною. Але Україна має добре продумати стратегію повернення своїх. Адже гостинність європейців – це не лише про гуманізм, а прагматичний розрахунок. Там добре розуміють, головний ресурс будь-якої країни – люди. Ми не можемо просто говорити гарні слова і казати, що Україна прекрасна. Нам потрібно притягувати цих людей і показувати, що в Україні, коли якраз закінчиться війна, є все, щоб ви заробляли ті самі гроші, що тут заробляли, або ще більше. Щоб ви якраз піднімалися по кар'єрній драбничці набагато швидше, ніж ви тут можете піднятися. Що це все ж таки ваша країна, де ви себе краще будете почувати і працювати вам буде набагато приємніше, ніж працювати тут за кордоном. І це відчуття дому, що ти свій серед своїх, завжди має бути головним пріоритетом України у цій битві. Наталія Ярмола, Валентин Шилко, Олександр Аліфанов, Андрій Хлус, Ольга Свириденко. ТСН Тиждень, 1+1, Марафон. Єдині новини. Ну, а ще будуть люди повертатися, якщо побачать, можна в Україні заробляти чесно, легально і за зрозумілими правилами, як в решті країн Європи. А поки ось ситуація, у якій опинився наш бізнес, і великий, і малий, той, кому російські обстріли завдали величезних збитків. Думаєте, якщо вашу кав'ярню чи цех зруйновано, то й податків будете платити менше? Ні. Бо спершу треба потрапити у реєстр збитків. Внести туди має місцева влада. Але і вона з цим не поспішає. То що відбувається? Чи потрібні країні підприємливі люди, які намагаються заробити самі на себе і на державу? Наша Ірина Коваленко зібрала запитання, на які, можливо, дасть відповідь уже новий уряд. Це приліт у Києві 17 червня. Горять сотні квадратних метрів чиїхось офісів, цехів, складів із товаром. А те, що вціліло, залите водою. Ось так коридором у воді йшла підприємиця Дана до свого швейного цеху. Зараз тут уже води немає, натомість серйозні збитки. Саме дороговартісне, що у нас було, це шестиголовочна вишивальна машина, яку ми викуповували в Кореї. Чи працює ця машина, невідомо, адже вона була залита водою. Випробовувати її у приміщенні не ризикують, і з вивозом є проблеми. Тож чимало замовлень із вишивкою зараз на стопі. Тут дуже багато рулонів, які брались в роботу, вони всі були в воді. Вся сировина була знищена. В один зі складів з тканиною досі немає доступу, інший був ось тут. Все вигоріло вщент на $100 000. Треба відновлюватись, тому що виробництво – це ж не тільки про машини, виробництво – це про колектив. Зараз швейне підприємство працює, виходячи з того, що є. А сподіватися на якісь компенсації від держави навіть не думають. Потушили наш виробничий цех. Це підприємство пана Станіслава. Тут виготовляли сублімовані і сушені страви. Їх переважно вживають туристи і військові. От це місце, куди влучив дрон. Знищене обладнання коштувало мінімум $100 000, каже Станіслав. Окрім цього, тут згоріли всі документи підприємства, які обов'язково знадобляться для відновлення виробництва. Аби не мати проблем із цим, Станіслав вже на своєму гіркому досвіді радить подбати про це заздалегідь.
Ви можете просто їх сфотографувати, просканувати і відправити все в хмару. І там буде все зберігатись. На відновлення своєї компанії бізнесмен відкрив банку, куди можна задонатити. Зараз ми як бідні родичі. Принтер, комп'ютер, офісна техніка, столи, стулья, пакування. Все це треба заново все купувати. Звідки брати на все це гроші – питання відкрите. Я продаю, наприклад, у мене є участок, от я продаю. Свої збитки Станіслав оцінює у $2 мільйони. Однак, щоб задокументувати збитки, спочатку треба запросити експерта компанії, яка складає технічний звіт, що і як зруйновано. Це обійшлося йому у 25 тисяч гривень. А вже далі компанія з оцінки збитків робить свою справу. Коштує це близько 170 тисяч гривень. А от потрапити до реєстру пошкодженого майна юросіб бізнесмен не зміг. Це зруйнований шахедами готельно-ресторанний комплекс під Києвом. Функціонувати вже не може. Щоб зробити технічний звіт, власниця Євгенія має сплатити кругленьку суму. Нам попередньо рахували 350-470 тисяч гривень. Аби в майбутньому розраховувати на компенсацію за ці збитки, юридичні особи мають внести заявку до реєстру через Дію або через органи місцевого самоврядування. Утім, ані Станіславу, ані Євгенії це зробити не вдалося. Якщо колись будуть виплачувати за пошкоджене майно, нас там не буде. Є постанова Кабміну, за якою органи місцевого самоврядування мають вносити до реєстру юросіб. Але на практиці це не працює. Телефонувала на гарячу лінію КМДА. Це просто постанова. Це постановили, але це не закон. Тому органи там самоврядування, вони це, якщо вони це не роблять, вони нічого не порушують. А тим часом має і надалі сплачувати податки, які ніхто не скасовував, попри те, що майно зруйноване і має бути звільнене від оподаткування. Я пішла до місцевої податкової. Податкова не може зняти зобов'язання, або це робить місто. У столичній адміністрації Євгенії відповіли, що вони не знімають податкове зобов'язання. У податковій службі нам прокоментували так. До відповідного податкового органу подати заяву та підтверджуючи документи, які будуть підтверджувати саме оці руйнування. Водночас це роблять і органи місцевого самоврядування, от тільки вони цього чомусь не роблять. І ще одна з вимог, яка теж нездоланна – внесення в реєстр пошкодженого майна. Обов'язковою умовою звільнення від плати податку на майно буде те, щоб така інформація про пошкодження була внесена до реєстру пошкодженого майна. Було декілька прильотів і так монотонно руйнували те, що я будував років 20. Це власник вже колишнього харківського фітнес-центру Олександр. Йому вдалося і до реєстру пошкодженого майна потрапити. Це Харківська міська рада робила цей реєстр і фіксувала ті ж пошкодження. Підприємці Харкова звільнені від податку на землю, місцевих податків та на нерухомість. У киян і цього немає. На 4-й рік війни держава змогла створити зрозумілі правила відшкодування для фізичних осіб. Вони стосуються втрати житла. Згорілі авто, наприклад, не потрапляють в існуючі механізми відшкодування. А ось для юридичних осіб зрозумілих відповідей, що робити після російських ударів, досі немає. Олександр пішов з позовом у районний суд Харкова і тепер має рішення, що Росія повинна відшкодувати підприємцю близько 31 мільйона гривень. Але що з ним робити далі? Коли будуть механізми компенсації зрозумілі, тоді вже будемо користуватися цими рішеннями. Один з механізмів якраз в процесі створення – це реєстр збитків. Це міжнародна організація, у створенні якої беруть участь понад 40 держав. Для юридичних осіб ми плануємо відкрити категорії на початку осені. В цих категоріях можна буде подати заяву щодо втрати майна, яке зруйноване, але так само і щодо втрати прибутку, який підприємство могло згенерувати. Заява подається в Дії з доказами про знищення чи руйнування, які є фото, відео, технічний звіт – не обов'язкова умова. Заяви, які до нас надходять, ми перевіряємо за 3 простими критеріями. Вони повинні стосуватися збитків, які завдані на території України, починаючи з 24 лютого
лютого 2022 року і бути пов'язані, звісно, з російською агресією. Таких заяв уже понад 40 тисяч. Комісія, яка розглядатиме ці заяви по суті, має запрацювати із наступного року. А от джерело компенсацій поки що невідоме. Рішення українських судів – це лише додатковий доказ для міжнародного реєстру. До того, щоб його отримати, підприємиці Євгенії, наприклад, доведеться викласти сотні тисяч гривень на експертизу, замість того, аби вкласти їх у відновлення зруйнованого бізнесу. А ось компанії, які втратили майно на суму від 50 мільйонів доларів, і особливо, якщо вони на території окупованого Криму і сходу України до 2022 року, їм є сенс подаватися в міжнародний інвестиційний арбітраж. Сутність міжнародного інвестиційного арбітражу в чому полягає? Тобто ми апелюємо до держави і іншої країни, яка не захистила моєї юрисдикції, мої інвестиції. Тобто, відповідно, нам треба довести, що держава Росія мала політичний контроль щодо відповідної території і не захистила мої інвестиції. Тож численні руйнування приватних магазинів і цехів, баз відпочинку і маленьких кав'ярень лишаються для власників у повній невизначеності на 4-й рік повномасштабки. В Офісі бізнес-омбудсмена, який у нас, виявляється, існує, повідомили, що із подібними скаргами підприємці до них не зверталися. Підприємства немає, а податки лишаються. Місцева влада може вносити в реєстр пошкодженого майна, а може і не робити цього. Можливо, новий уряд таки зможе дати відповідь на ці питання тим, на чиї гроші, власне, і працює. Ірина Коваленко, Юлія Бойко, Тимофій Кощій та Андрій Вєтошкін. ТСН Тиждень, 1+1, Марафон. Єдині новини. 27 липня 22 року майже 200 полонених воїнів бригади НГУ «Азова» російські тюремники перевели в окремий швидко збудований барак в колонії Оленівка. А вже в ніч з 28 на 29 там стався вибух такої сили, що 53 бійці загинули миттєво. Днями буде 3-я річниця найжорстокішого масового вбивства, яке скоїли росіяни за останні десятиліття – Оленівка. І те, що це умисна дія Росії, довели українські та міжнародні слідчі. Але одна справа – звинуватити Росію, Кремль і Путіна, і інша, коли називають конкретно твоє ім'я. Уперше ТСН Тиждень назве тих, хто особисто закладав вибухівку у зловісний барак номер 200. Ми покажемо обличчя російських кілерів, фото їхніх родин і їхні квартири. Наші білі хакери знайшли всі цифрові сліди вбивць, а отже позбавили їх спокійного життя. Ексклюзивне розслідування ТСН Тижня заради того, щоб справедлива кара наздогнала кожного, хто задумав цей воєнний злочин, і кожного, хто заклав вибухівку у барак Оленівки. Спеціальний кореспондент Олександр Загородний про таємницю барака 200. Вони катували та вбивали полонених. Це спланована акція. Вони довго ховалися. Всі були в балаклавах. Але ми їх знайшли. Оборона Маріуполя тривала 86 діб. 82 дні в повному оточенні. Майже без підвозу набоїв, зброї, медикаментів та харчів. Захисники Маріуполя протрималися майже 3 місяці. Останнім ударом по спротиву азовців стало знищення підземного лазарету із запасів медикаментів. Українські захисники отримали наказ командування вийти з Азовсталі. Юра місяць тому повернувся з російського полону. Зізнається, що нарешті вже не кидається на їжу. В госпіталі відгодували. Мене ногою закинули в цей проход на територію вже блоку. Я влетів туди. По обі сторони стояли, десь людей 15, може 10. Почали наносити удари дубінками, гумовими, дерев'яними кійками, портупеями, рівнями. І це приходились удари по всьому, чим попало. І я так собі мислено: не впади, собі так сказав. Головне не впасти, бо якщо ти падав, все, забивали. В Оленівці не лише били. Перші тортури, каже Юра, була спрага та постійний голод. Люди навіть оправитись не могли нормально. Води не було взагалі. Потім десь вони знайшли нам воду, то давали в таких коритах. Ми пили, мене не питали. Давали трошки каші перлової, кусок хліба, і
в другу половину дня давали жидке, це капуста, воно все було гаряче і термін на вживання їжі був дуже малий. Встиг ти поїсти чи не встиг, все, вставай, пішов. Це постійно у людей, оце почуття голоду. Люди їли і заварку, деякі і папір їли. Та росіянам хотілося більшого, їм потрібне було масове вбивство. 24-26 липня робочі бригади українських військовополонених спішно готують ангар у промисловій зоні для розміщення військовополонених. 27 липня ранок. Близько 200 азовців переселяють у новий барак. Цього дня кати, певно, відчули себе вершителями людських доль. Вони ходили по бараках, викликали по одному азовців. Кожен з тих покидьків, дивлячись на наших хлопців, вирішував тієї миті, кому жити, а кому загинути цієї ночі. 27 липня під вечір робочим дають наказ вирити і укріпити окоп для охорони. 28 липня – день. Бійців виганяють з барака, бо там нібито мають працювати електрики. Ті, хто вижив, пізніше згадують – це були люди в чорній формі. 28 липня, 22:00. Азовцям у новому бараку дали команду «Відбій». Вони ще не знають, що вибухівка закладена, ворожі міномети вже на позиції за кілька кілометрів, а тому жити їм залишилося усього 1 година. Я прокинувся, почув вихід, прихід, яскраву спишку та побіжав до вікна, побачив другий прихід, коли він вже залетів. Я зрозумів, що по хлопцям вдарили. Коли чуєш вихід-приліт, 2+2 скласти, зрозуміло, що це спланована акція. І нам вдалося знайти кілерів, руками яких це масове вбивство було здійснене. Це була непроста операція. IT-віртуози, що йшли по електронному сліду, не шкодували свого сну заради цілі. Надто шокуючим був акт масової страти в Оленівці. Там дуже багато хлопців загинуло, витікли від потері крові. Від великої, тому що не було чим налажувати, зупиняти її і так далі. Тобто ряд хлопців загинув навіть із-за цього. Потім їх погрузили в КАМАЗи, як скот, поранених хлопців, без першої медичної допомоги, і повезли в лікарню, в якийсь там госпіталь Донецьку. І теж хлопці там загинули на етапі евакуації, якщо це можна назвати так. Як це намагатися врятувати життя пораненим фактично без медикаментів, без будь-яких ліків? Про це ми дуже хотіли розпитати в одного з наших військових, який після вибуху ледь не перший прибіг у барак номер 200. Хотіли, але ми не встигли. Від побаченого в Оленівці він збожеволів. До розслідування трагедії в Оленівці дуже ретельно підійшли фахівці з Центру прав людини у військових конфліктах. Організація, яка працює під егідою ООН. Вони спорудили макет бараку, врахували вхідні отвори у даху та внутрішніх стінах, напрямок польоту уламків, навіть отвори у металопрофілі, які зірвало зі стелі. Так от, висновки експертів, звинувачення росіян про українську ракету, яка вбила своїх в Оленівці, можливо лише за умови, що в Україні навчилися змінювати закони фізики. Це було б можливим у тому випадку, якби ракета «Хаймарс» зробила розворот, горизонтальний або вертикальний, і змінила напрямок польоту на 180 градусів. Експерти центру вважають, що росіяни скористалися мінометами, найімовірніше самохідними нонами або подібними. Вони не кажуть про додатково закладену вибухівку всередині, але переконані, зробили це люди з відсутньою схильністю до докорів сумління. Та тепер ми знаємо, де і як живуть ці моральні виродки. У нас буквально є список групи військових злочинців. Все почалося з їхнього начальника. Ось він, Кирило Попов, керівник групи ФСІН, Федеральної служби виконання покарань в так званій ДНР. Через нього ми відшукали десятки катів українських воїнів в Оленівців. Тут все – паспорти, службові посвідчення, права, навіть зарплатні відомості. Ось, наприклад, майор Шаміль Саадуєв, оперуповноважений спецпідрозділу «Сатурн». За 2024 рік отримав 1 мільйон 856 тисяч рублів. В середньому ледь не $2000 у місяць. Але серед цих десятків документів нашу увагу привернули 3 прізвища – Батищев, Гаврилюк, Кондратенко. Усі троє потрапили у нагородний список за 1 серпня 2022 року, тобто за кілька днів після трагедії. І усі троє були в цей час в Оленівці.
капітана Гаврилюка Андрія Віталійовича представити до державної нагороди, лейтенанта Данила Батищева до нагородження медаллю за доблесть в службі, майору Володимиру Кондратенку виплатити 50 тисяч рублів. А тепер найголовніше. Знаєте, які у них посади? Інструктор-підривник штурмового загону. В усіх трьох. Що робили ці підривники в Оленівці? І чому після вибухів у колонії для військовополонених їх вирішили нагородити? Ми не можемо стверджувати напевне, що саме ці троє закладали вибухівку у бараку. Але ми вважаємо, що обов'язково треба було б їх запитати, за що вони отримали після вибуху державні нагороди і 50 тисяч рублів. Поступово папки з їхніми прізвищами наповнюються. Ось вони відпочивають на морі, обнімають жінок, святкують, дуркують, вихваляються своїми дорогими авто. Та тепер їм буде страшно. За кожним стовпом ховатимуться тіні. Бо одна справа, коли за все відповідає Путін, а інша, коли названо твоє ім'я, твій дім і особисто твої злодіяння. А ще був Сатурн, це в них типу, я так розумію, це спецназ. Я їх бачив, цей підрозділ, в Курськ приїжджали. От в такій формі? В такій чорній формі були, так. Да. Юра Фотіков аж здригається, коли бачить форму цих покидьків, які влаштовували екзекуцію просто заради розваги. Коли відкриваються камери десь сусідня, то ти вже морально готуєшся, що зараз і твоя відкриється, і ти будеш відчувати те, що відбувається на коридорі. І ти чуєш ці садистські побиття, аж з таким, знаєте, захопленням, таким захльобом. Це відбувалося. І ти розумів, що зараз і ти будеш в такому. І так морально старався налаштуватися на це. Просив Бога допомоги. І казав: Боженька, ти зі мною, я ти, а я є. Юра стерпів усі знущання, пройшов через усі випробування, бо знав, вдома його чекає сім'я, дружина і син. Найстрашніше в його житті, він переконаний, вже скінчилося. Він також вірить, що з полону скоро повернуться і його побратими. А от для його катів усе лише починається. Кожен з них залишив цифровий слід у всесвітній павутині. Ітимуть руки і їх викриватимуть. По одному і групами. Полковників, майорів і рядових. У них є сім'ї, і вони точно мають знати, що живуть поряд з монстрами. І кров Оленівки на їхніх руках. Олександр Загородний, Валентин Шилко, ТСН Тиждень, 1+1 марафон. Єдиний. І це ще не всі приголомшливі факти, які ми розкопали. Повна версія розслідування Олександра Загородного значно більша. Вже є на YouTube-каналі ТСН Тижня за цим QR-кодом. Дивіться і поширюйте. І оскільки цього року Україна стала повноправним членом Міжнародного кримінального суду, усі зібрані факти ми готові передати його слідчим. І приєднуємося до ініціативи громадських організацій запросити у палати досудового провадження видачу ордерів на арешт винних. Ну а 28 липня Верховна Рада встановила новий постійний день пам'яті. День скорботи і вшанування пам'яті захисників і захисниць України, добровольців і цивільних людей, які були страчені, закатовані або загинули у полоні. І це щонайменше ще одна нагода вийти на вулиці із нагадуванням, скільки ще наших оборонців треба витягувати із російських катівень. Вічна пам'ять усім, хто віддав життя за нас. І ще один результат війни і спеки – нашестя сарани. Тепла зима, волога весна, жарке і сухе літо призводять до збільшення чисельності цих комах у десятки і сотні разів, кажуть учені. А на додаток і необроблені після обстрілів поля. Тож маємо зараз чималу проблему. І така мила цьому шкіднику спека до 37 градусів у центрі і на півдні України збережеться і на початку нового тижня. Комфортні 25-27 градусів тепла разом із сильними грозовими дощами очікують синоптики у західних областях. В середу може навіть похолодати до 20-21 в день. І дощитиме майже скрізь, крім східних областей і Запоріжжя. Ось там і далі буде плюс 35-37. І тільки в останній день липня, за прогнозом синоптиків, температура знизиться до 31-33 тепла. Але ще раз нагадую, все варто перевіряти ближче до потрібної дати.
І, як і кожного тижня, дякуємо нашим захисникам, які боронять нас за будь-якої погоди. Сьогодні хочемо допомогти прикордонному загону «Сталевий кордон», який нині б'ється на Сумщині. Нашим воїнам потрібен наземний дрон, що підвозить все необхідне на позиції і може евакуювати поранених. Наразі ми з вами зібрали 100 тисяч гривень. Дякую всім. Ну і наші з вами 10, 20 чи 100 гривень за цим QR-кодом – це надія відбити ворога і дочекатися усіх наших рідних вдома. Ось вони, наші герої. Дякуємо. Віримо, любимо, пишаємось і намагаємося допомогти, чим можемо. Дякую, друзі, вам і всім, хто приєднався до збору. Посилання на банку, де збираємо допомогу для прикордонного загону «Сталевий кордон», лишаємо в описі під цим випуском на YouTube-каналі ТСН Тижня. Там же і всі наші репортажі та розслідування. Наступні кілька тижнів будемо спілкуватися з вами там, в YouTube. Ну а в ефірі марафону побачимося вже в новому сезоні. Слава Україні і до зустрічі!